Вінницький сервісний центр МВС оновився. Тут не лише зробили сучасний ремонт, а й змінили підходи до обслуговування відвідувачів. На ресепшені людей зустрічають два спеціалісти. Консультують, куди звернутися та як записатись до електронної черги. Зняття з обліку транспортного засобу. Нажимаємо операцію, наприклад, для реалізації. І ми отримуємо такий у нас чек, який зазначено. Ваш номер у черзі, послуга для реалізації. Далі на електронному табло висвічується номер талона та до якого столу звернутись. На першому поверсі приймають тих, хто прийшов здати іспити та отримати права. На другому – кому треба зареєструвати, перереєструвати або зняти з обліку авто. Одночасно відвідувачів обслуговують 10 працівників центру. Саме головне – це те, що в нас відбулось дійсно стажування, на якому були відібрані кращі працівники. Наш особовий склад оновився приблизно на 90%. Вінниця вже сьоме місто України, де відкрили оновлений центр, каже перший заступник директора головного сервісного центру Сергій Гончаров. Все для того, аби надавати якісні послуги за принципами відкритості та прозорості. Цьому допомагає в тому числі встановлені відеокамери в усіх наших залах, які можуть бути використані для того, щоб проаналізувати, по-перше, як завантажений сервісний центр і побачити це безпосередньо на нашому сайті головного сервісного центру, так і побачити, як надаються сервісні послуги. За день у сервісному центрі планують приймати до 120 громадян. Ще близько півсотні людей отримують такі ж послуги в прозорому офісі «Старе місто». Привітати працівників центру з відкриттям завітали перші особи області та міста. Тут ми маємо руйнацію всіх радянських стандартів і стереотипів, ми маємо європейські приміщення, європейський рівень надання послуг. Саме головне, щоб люди менше часу витрачали. Ми дуже хочемо, щоб у 2017 році тих 4 сервісних центри, які є по області, вони стали на такі подібні, як цей центр. Максимально всі процедури перевели в мережу інтернет, для того, щоб людина, тільки вже приїхавши там за певну відстань, могла швидко оформити всі необхідні документи. Своїми враженнями від оновленого сервісного центру діляться і перші відвідувачі. Зайти приємно, приємні працівники такі гарні, веселі, хороші. Ну, поки ще не оформив, коли переоформлю, тоді скажу, можу сказати вам, ну, які в мене враження сталися після. Ми і раніше приходили сюди, ну, в цьому році, то було набагато і довше, і незручніше, а зараз набагато краще. На ресепшені є свого роду книга відгуків, скарг та пропозицій. Спеціальний планшет, де люди можуть залишати повідомлення щодо якості отриманої послуги. А ще в приміщенні є дитяча кімната. Поки батьки на прийомі, за дітьми доглядає вихователь. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський. Новини. Телеканал «Віта».